Окей, добре, тоді ще раз всім привіт. Мене звати Андрій Забавський, я Solution Architect на соцсерві. І недавно була змога побувати на Strata Data Conference. Там це така хороша, цікава, потужна, велика конференція, яку проводить о Рейлі, так, як правильно мовляється. І там вона щороку зазвичай відбувається останнім часом в трьох великих містах: Сан-Франциско, Лондон і Нью-Йорк. Та, тобто якраз вересні цього року була вона в Нью-Йорку. Та. І, ну, скажімо, це дійсно дуже велика конференція, на якій, в якій беру участь дуже багато різних значить, людей, інженерів, представників бізнесу. Ну, хоча вона більше все-таки орієнтована на технічних людей. І дуже багато спонсорів. Та? Тобто титульні спонсори – це тут не видно. Та? Ну, Клаудера була цього року і MemSQL. Це були титульні спонсори і багато також інших технічних спонсорів. Ну, взагалі тривало 3 дні, більше як 152 години різних токів. Та, ну, звісно, що я сьогодні не можу навіть в якомусь дуже хай-левелі розказати про, ну, скажімо, різні теми, які піднімалися. Ну, тут бачите на цьому слайді взагалі, ну, тобто, які різні теми, скажімо, значить, велися доповіді, та, тобто, конференція величезна, там близько 20 одночасних треків, і, ну, насправді, дуже часто важко вибрати якийсь один, та, тому що дуже багато всього цікавого. Та, але, ну, забігаючи наперед, в самому кінці там є лінк на Safari Books Online, такий ресурс від O'Reilly. Ну, він є взагалі платний, якщо можна, тобто там зараз є різні оферінги, також тріальні акаунти, тобто якщо зайдете на Safari Books Online, то, в принципі, фактично всі ресурси є доступні, та записані, можна переглянути. Ну, сьогодні, з своєї сторони, ну, на мій, скажімо, ну, таку скромну думку, та, що би хотілося сказати, та, що, на мою думку, скажімо, які тренди, та, про що багато говорили, це наступне. Ну, по-перше, це machine learning і data science, це просто, мабуть, більша частина усіх топіків. Та? Тобто дуже багато людей вже, можна сказати, освоїли machine learning і завели свій бізнес. Та? Тобто дуже багато є різних було топіків, які розповідають, як саме це зробили, як це зроблено там, на дуже великих об'ємах даних, як це зроблено в реал-таймі, які виклики і так далі. Та? Тобто дуже-дуже-дуже багато топіків по machine learning. Ну, взагалі, це можна підготувати, мабуть, окремо та презентацію, не одну, якщо розповідати тільки про machine learning. Ну, оскільки це не є мій, скажімо, пряма моя експертиза, то, ну, в мене більше такий був фокус на інші речі, та, які більше стосуються архітектури і data engineering. Серед інших хайлайтів, які, ну, на мою думку, варто було б згадати, це продовження руху в клауди, та, тобто клауд, скажімо, сервіс-провайдери надають все більше і більше сервісів, та, і все більше і більше людей все-таки мігрують на клауди, тому що це, скажімо, полегшує життя з багатьох точок зору. Наступний річ – це є data governance. Та, data governance – це також такий тренд, ну, з одної сторони, це потрібно для, скажімо, оптимізації чи, скажімо, як сказати, впорядкованості та data-centric solution-ів, але з іншої сторони, ну, це є відповідь на різного роду комплаєнси і вимоги, та, від GDPR-у і інші комплаєнси, які зараз є. Та, ну, тому, ну, взагалі про data governance є ще також в мене окремі слайди, поговоримо трошки більше. Також дуже багато тем було пов'язані з стрімінгом. Тобто, ну, це, я не знаю, чи це можна взагалі вважати трендом. Я думаю, що це дійсно просто
майже кожен Data Centric Solution включає в себе різного роду стрімінг сценарії. Та? Тому також дуже багато було доповідей на різного роду стрімінгах та теми. Серед якихось таких нових технологій, та, ну, які зараз також активно розвиваються, на мою думку, варто було б згадати, є наступні. Це Apache Pulsar чи Pulsar, я не знаю, англійський правильно говорити, давайте будемо називати це Pulsar. Це нова платформа для, знову ж таки, стрімінгу, та, distributed стрімінгу. Також я про це поговоримо сьогодні більше. Apache Heron. Ще один фреймворк для процесінгу даних, який зв'язується так само з Пульсаром і іншими стрімінгами платформами. Також доволі цікава штука Apache Arrow, які там також згадаю пізніше. Ну, це так на дуже-дуже хай-левелі мої враження про цю конференцію. Питання, то, будь ласка, мене перебувайте і задавайте. Ну, взагалі кажучи, я якби сторонній спостерігач, якщо дуже, ну, часто компетентних відповідей, мабуть, не зможу дати, просто сьогоднішня мета доповіді переповісти коротко про те, що було почуто, підслухано на цій конференції. Там можете, кому взагалі цікаво, звісно, кожен окремий топік собі подивитися, або записи тих самих відео, або погуглити, дуже багато всього є в інтернеті. Перше, про що хотілося поговорити, це все-таки Data Governance. Та? Що таке Data Governance? Ну, Data Governance – це різного роду, скажімо, описова інформація про те, що відбувається в Data Centric Solution. Та? Тобто є дуже багато різних типів метаданих, які цікаві, які потрібно збирати, які варто збирати. Та? Ну, один дядько з Гартнера, такий серйозний, мав цікаву досить доповідь, який намагався так досить детально розповісти та, про це, які бувають типи взагалі метаданих і методи роботи з ними. Та? Як бачимо в цьому слайді, та, тобто він виокремлює наступні. Та? Це, по-перше, це технічні, тобто набір схем, тип даних, моделі, конфігурації і так далі. Далі наступний тип – це operational. Та? Тобто це те, що є, описує, звідки дані приходять, як вони приходять і куди йдуть. Та? Тобто я би тут виділив такий пункт, як data lineage. Та? Тобто це якраз інформація про те, про кожен конкретний шматочок даних, звідки він прийшов, з якого джерела, через які трансформації пройшов. Та? Тобто по великому рахунку до кожного рекорда в target, скажімо, репозиторії, повинен бути механізм, щоб зрозуміти, звідки він прийшов. Ну, взагалі, в моїй конкретній практиці був такий кейс, коли в нас був проєкт фінансовий. Та? Тобто, це також частина, наприклад, я не пам'ятаю, як називається цей комплаєнс, але якщо у вас зберігаються фінансові дані, то є така вимога. Та? Тобто, коли ми прийшли на цей, про участь там Discovery фазі, там розповідали про там складний доволі інтеграційний процес, і я бачив дуже багато таких, на мою думку, зайвих речей в тому ETL, але мені потім пояснили, що там дуже багато зберігається також в тому числі зайвої інформації через вимогу до data lineage. Та, крім того, метадані бувають бізнесові, які вже додаються інформація про якісь бізнес моменти, теги, класифікації і так далі. Ну, також зараз з розвитком соціальних мереж і взагалі, скажімо, виділяють також окремі дані, які стосуються соціального, скажімо, елементу. Окей. Також вже переходячи на іншу також доповідь про Data Governance, один дядько розповідав також своє бачення. Та? І говорив наступне. Та? Ну, взагалі Data Governance – це не є щось нове. Та? Тобто вже
не знаю, десятиріччя або більше, відомі техніки і, скажімо, набір підходів та для роботи з data менеджментом, там як це раніше більш вживався саме такий термін. Та? Ну, що він включав? Ну, знову ж таки, це ETL, та? Тобто набір правил, як дані екстрактувати, трансформити і лодити, завантажувати далі. Це набір правил по, і обмежень по security. Також це є Master Data Management. Та не, це системи, значить, так званих golden record. Тобто, коли в нас є якась описова інформація, контекстна, а-ля dimension, та, якщо хтось з аналітичного світу, або dictionary, які приходять з різних підсистем, то Master Data Management – це система, де ці дані консолідуються, та, і виділяються так звані golden record. Та, тобто, якщо, наприклад, у нас є якийсь там банк, який має, наприклад, кредитну частину і депозитну частину, та інформація про клієнтів може жити в різних підсистемах, в різних базах даних. Та, і, наприклад, коли є вимога, та, тобто, тримати єдину базу клієнтів, там можна цілком такий частий сценарій, коли користується система а-ля Master Data Management, коли, значить, ми виділяємо чітку інформацію про кожного клієнта як єдину консолідований, скажімо, місце, де дані консолідуються. Також Master Data Management надає механізми, якийсь веб-UI зазвичай, та, тобто, або якісь, ну, точно якийсь API для роботи з різного роду конфліктами. Та. Тобто, якщо дані приходять з різних підсистем і вони між собою конфліктують, та, то є механізм для роботи певних людей, які дивляться та, на ці конфлікти, аналізують і виділяють, що є правильним, які атрибути, які є неправильними. Та. Тобто, Master Data Management, ну, скажімо, був такий меседж на конференції, що він якби отримує нове життя. Також частина наступна це як data quality, та, тобто набір правил, які описують вимоги до quality даних, та, і що робити з даними, які не є якісними. Та, скажімо, ну і lineage, я перед тим вже згадував, що це таке. Та? Ну і є такий, значить, зараз все-таки більше вживається термін data governance. І якщо говорити про якісь останні, ну, скажімо, взагалі тренди, підходи чи термінології, то є різному, значить, вони зазвичай цей data governance під різними смаками та? Зараз приходить до нас. Ну, перше, це або як частина data lake менеджменту. А, тобто, коли якісь, скажімо, технологічні вендори дають свої рішення для data лейків, та, то вони можуть додавати щось таке ще в додачу, що допомагає займатися цим governance. Та. Також є окремі тузи технології для роботи з каталогами даних, та, ну, або якісь такі окремі світи для data governance. Там. Ну, взагалі, значить, які ще були меседжі з цієї презентації, які б хотілося донести, що, значить, є ще також і старі тулзи, які залишаються абсолютно хорошими, правильними, перевіреними. Хоча новіші технології, та, можуть бути більше заточені під сценарії сучасних дата лейків. Тому що потім трішки про це поговоримо. Звісно, якщо у вас був досвід з попереднім дата-менеджментом, та, то він буде дуже корисним в, скажімо, і зараз, та, якщо якимсь родом, якимсь чином прийдеться працювати з data governance. І останній також меседж, що коли в нас є якась інтеграція даних, та, тобто ми завжди можемо вибирати або використовувати якийсь тул, ну, давайте скажімо, ETL тул, тобто з якимсь набором предефайнутих степів, і, точніше, не степів, а з набором предефайнутих трансформацій над даними. Та? Або ну, кодувати їх самому, та? Чи скриптувати, кодувати їх самому.
І ну, я також свого особистого досвіду бачу, що дійсно є такий тенденція, що більше все-таки часто подобається людям кодувати самому та різного роду трансформації над даними, тому що це ну, з одної сторони є більший контроль над кодом, та що саме ти значить, робиш над даними, його легше там зберігати в source-контролі. Ну, різного такого роду речі. Та? Але ну, це дає більше флексибіліті, але з іншої сторони, якщо ми говоримо про різні TL2Z, вони можуть мати, та, якщо ми говоримо про predefined трансформації, також вбудовану логіку, яка, ну, скажімо, для різного роду data governance, значить, вимог, та, а-ля для лайніджу, або ну, різного роду якісь там описова інформація. Ну, тому принаймні на це варто звернути увагу, та, якщо є якісь такі питання по вибору. Ну, тут, власне, згадувався більше реквайрменти до Data Lake, ну, тому що Data Lake, що таке Data Lake? Data Lake – це зазвичай, ну, зазвичай, або не знаю, чи зазвичай, але дехто вважає, ну, і воно часто так дійсно і є, звалище різного роду даних і структур даних. Та? Це може бути як просто набір файлів, та, flat файлів або не flat файлів, або просто якихось бінарних файлів. Це може бути як більш структуровані дані або менш структуровані дані. І тому дуже часто дійсно важко працювати з ну, таке поняття як схема даних, та? Воно набуває різних форм, та? В залежності від того, в яких форматах ці дані зберігаються, та? Від більш структурованої до повної анархії, та? Коли скидають всі, хто що хоче. І тому ну, дійсно. Часто доволі нетривіальна задача та, от зібрати чи тримати впорядковані ці метадані. Та? Тому, скажімо, це або застосовують багато різних людей, описують свої структури, та, якийсь краудсорсинг, проводять навіть там якийсь різного роду профайлінг або статистичний аналіз, що міститься в нашому чи не в нашому даталейку, та? Або також навіть застосовують різного роду машин лернінг та дослідження того, що є всередині. Ну і що ще ми можемо сказати про data governance на такому загальному рівні, що різного роду дата-каталоги, там вони мають в собі різну функцію, як функціональне навантаження, та, стосовно схеми, метаданих, так і ну, різні пріоритети, та в залежності від того, що потрібно дійсно на виході, які є реквайрменти, які є compliance, та в залежності від того, що нам потрібно досягнути. Та, ну, дядько такий, який розказував про цю презентацію, та, вибачте, я його тут не згадав на слайдах, варто це було б зробити. Він також зробив таку мапу тулів, які є зараз на ринку. Він кілька разів згадував, що це не претендує жодним чином на якусь повноту, або, можливо, навіть і дещо не зовсім коректно, але, ну, на його думку, він організував те, що зараз на ринку, наступним чином. Та? Тобто, це є набір технологій для роботи з каталогами даних та різного роду роботи з схемами, версійністю схем і так далі. Та? Тобто це набір технологій для роботи з так званими дата-каталогами, різні тулзи, технології для роботи з ETL-ом і Data Preparation-ом. Та? Ну, Data Preparation – це зараз також вживається такий термін для, скажімо, це свого роду трішки інший сценарій. Ну, або він може бути частиною ETL, а може бути окремо. Та? Тобто це коли, наприклад, або бізнес-юзерам, або powerful-юзерам, та? Тобто людям, які ближче, скажімо, до бізнесу, не тільки технологічним,
даються такі тулзи, от, наприклад, як Trifacta, та, такі це є user-friendly interface, через який от, власне, юзер, який є ближче до бізнесу, та може дані подивитися, витягнути, екстрактнути і робити різного роду так званий data wrangling, та, тобто аналізувати дані і їх коректувати. Та, тобто він бачить, що, наприклад, є якісь дані, наприклад, не знаю, там якісь надлишкові, та, або їх не вистачає. Він може там поєднувати колонки, відрізати колонки. Та, наприклад, там є якісь JSON, з яких треба витягнути частинку інформації. Та, це є такий user-friendly інтерфейс, який ще раз, бізнес-людина може це легко і зручно робити. Та? Ну, крім того, є ще різні технології, тузи для роботи з мастер дата менеджментом. Всі вони мають якісь кольори веселки, що цікаво, та? Data quality, ну і різні, скажімо, такі, мабуть, що виділяли, згадувались раніше, світи, та? Тобто такі цілі набори, пачки, які, скажімо, охоплюють різні частини data governance. Та? В Залоні був один також один з спонсорів конференції. Та? Добре, ну і про Data Governance говорили на різних треках. Ви бачите, в мене тут є вирізки з різних слайдів. Те, що хотів сказати, наприклад, таку штуку, от зараз дуже багато, ну, скажімо, багатьом інженерам, і не тільки інженерам, подобається різного роду NoSQL engine, які дозволяють мати, ну, як вже раніше згадував, гнучкість на рівні схеми даних. Та? Ну, часто раніше вживався такий термін, як schema-less, та, без схеми, але це насправді поганий термін. Правильніший термін це є так звана schema-on-read. Та? Тобто ми отримуємо схему даних на етапі, коли ми її вичитуємо. Та? Ну, якщо ми говоримо там про якісь MongoDB або схожі та сторіджі, то ми, скажімо, витягуємо, грубо кажучи, JSON. Всередині того JSON ми маємо як і дані, так і опис схеми, та, чи метадані. Ну, це якби добре і гнучко з одної сторони, але з іншої сторони, з точки зору data governance і, скажімо, різних механізмів роботи з схемою, це є, ну, дає додаткові челенджі. В будь-якому випадку рідер, ну, скажімо, потрібен знати схему, та, що він може очікувати від тих даних. Та? Тобто, ну, це дає, дозволяє там шарення схеми і інших речей. Та? Стосовно аудиту, та? Тобто, тут є така порада, та, що, ну, коли є не зовсім правильний підхід, коли ми, по-перше, відкладаємо все на потім, думаємо, що все може бути нам даний механізм прямо з коробки, наприклад, як на AWS є, та, CloudTrail плюс є Marlock. А хороша практика, ну, насправді, з самого початку детально планувати такі речі, як аудит, і там інвестигувати тузи технології, які є доступні та, в даному технологічному стеку, і будувати взагалі цей аудит не під якийсь конкретний чітко requirement, а в першу чергу для того, щоб мати хороше visibility над тим, що взагалі відбувається в нашій системі. Окей, ну це так про data governance. Не знаю, чи коротко. Те, що якісь замальовки. Можливо, у вас є якісь запитання, які спробую відповісти. Взагалі мене чути, все добре, так? Да, Андрій, а були какие-то ссылки на наиболее популярные продукты или что-то в этом роде? Ну, Ну, вот слайдик, где ты там. что-то из этого является, там может быть трендом. Так, ну я, якщо чесно, значить, можу сказати тільки своє враження про те, кого я бачив серед спонсорів і серед кіосків. Та? Тобто,
Серед тих, які були присутні фізично, представники вендорів на конференції, та, звісно, це була Cloudera, як титульний спонсор, там є Cloudera Навігатор, такий їхній продукт, який вони дуже активно просувають, та, і радять всім його використовувати. Серед тих, хто був, я можу також всіх не згадати, але точно був Залоні, один з, я не пам'ятаю, як називається, там, золотих спонсорів, чи як мав. Кіно доповідь, тобто вони також себе просувають. Waterline Data також, не впевнений, чи був як спонсор, але чув в різних доповідях, та який згадувався. Та це мені здається, що вони на ринку вже також трішки є часу. Ну і талент також на слуху, скажімо. Але я з своєї сторони, так, щоб більш, як сказати, розгорнуто дати відповідь, я особисто з тим. Жодних технологій фактично чисто по дата governance не працював. Тому, скажімо, свого досвіду нічого не можу сказати. А те, що там було чути, то вам тільки що згадав. Окей, рухаємося далі. Спасибо. Ласка. Так, як я вже згадував, там буду намагатися говорити. Коротко, там, бо я щось там багато матеріалу хотілося би згадати. Продовжується, як я вже згадав раніше, рух в клауди. Та? Що хотілося звернути увагу, це такий, скажімо, тренд, як розділення сториджу і комп'ютінгу. Та? Не можна сказати, що це щось дуже нове, тому що, наприклад, якщо ми знову ж таки говоримо про Cloudera чи Hadoop, то там часто є таке чітке розділення. Та? Якщо у нас може бути storage, це ті самі там файли на HDFS, та? Можливо, навіть там хороші файли для аналітики а-ля паркет чи ORC-файл. Це є одне, та? Це є storage, а compute – це є інша технологія типу Impala або Spark SQL або щось інше. Та? Тобто це і вони можуть жити своїм життям окремо, можуть окремо скейлитися і так далі. Але з розвитком клаудів, скажімо, це розділення, воно, скажімо, дає нової сили, та? Тому що клаудні сервіс-провайдери, вони мають, скажімо, там свої виділені дата-центри, хороші дуже можливості для нетворку, швидкого конекту, та? І вони, скажімо, це виводять на новий рівень перформансу. Та? Наприклад, такий сервіс як Snowflake та Data Warehouse, та? Вони кажуть, що от ми тільки на клауді, спочатку вони були тільки на Амазоні, і через те, що ми от виросли прямо на клауді, в нас є ось таке нативне розділення сториджу і комп'ютінга, і це дає дуже багато хороших бенефітів. Та, взагалі, тепер це дійсно такий тренд, і дуже багато різних технологій, тулзів, сервісів, вони мають такий підхід. Та, той же самий BigQuery від Google також, скажімо, всередині він має таке розділення. А взагалі, що це дає? Та, що це розділення дозволяє скейлитись, масштабуватися окремо один від одного, значить, дозволяє вносити зміни на одному рівні, які не стосуються іншого, так далі. А, тобто дуже багато всяких хороших позитивних речей. І також згадую стосовно клауда, це еластичність, підтримка мультітенансі і інші такі от цікаві речі. Це те, що хотілося коротко сказати про клауд. Далі була така серія доповідей від, принаймні дві точно. Від... Да. Извини, а можно по горячим следам, по клауду, да? Есть что-то такое новое, что в плане того же разделения, там, не знаю, сториджа с компьютейшеном или какие-то такие новые тренды в там у Амазона, у Гугла или там у Microsoft, вот что-то такое, что набирает обороты, там, что может появиться в ближайшее время, что-то звучало, какие-то новые фичи там,
Ну, так, в самому кінці є там нові фічі, там згадані на BigQuery. Ну, взагалі від клауд-провайдерів на конференції був ну, найбільш помітний це Google Cloud. Та, ну, взагалі ми бачимо на ринку GCP та Google Cloud Platform активно дуже захоплює ринок. І в тому числі на конференції також був один з титульних спонсорів, там мав дуже велику будку, дуже себе агресивно вони, скажімо, ну, скажімо, точки зору маркетингу вони поводяться. Та? Стосовно Ажура, AWS, ну, менше їх було помітно. І ну, якісь такі фічі про GCP, от в кінці згадаю. Та? Так, щоб щось таке прям було, ну так, щоб от відразу відповісти, то не можу поки що сказати. Окей, давайте рухаємося далі. Architecting Next Generation Data Platform. Там був, значить, як мінімум дві доповіді такого дядька, який називається Тед Маласка. Ну, взагалі, я раджу вам його послухати, подивитися. Дуже харизматичний дядько, та? Який там був Principal Solution архітектом на Cloudera, контриб'ютає в різні, скажімо, опенсорсові такі, скажімо, поширені дуже фреймворки. Дуже такий харизматичний, як презентер, та? Як людина, яка доповідає. Ну, взагалі, тобто, не, відносно недавно та вийшло там дві книжки, можливо, трошки давніше, недавно, та який він є співавтором. Ну, про що він, про що багато говорили? Та? Ну, взагалі, як я вже згадував, стрімінг, та, і от в тому числі, якщо говорити про Next Generation Data Platform архітектура, то велика дуже частина була згадана. Про стрімінг. Та? Тобто, ну, що вони кажуть, що от якщо колись класичним сценарієм заливки даних це було ETL, та? Тут, я думаю, помилочка, Data Source, з Data Source екстрактається і заливається в Datamart. Та? Потім вони кажуть, що от в той час, ще коли ми писали книжку, що це було, не знаю, 2 роки назад, було такі. Підхід, що все заливається в Hadoop, Data Lake чи не Data Lake, але Hadoop це така платформа, яка поєднує дані з різних джерел, то зараз майже завжди, чи майже принаймні, ну, скажімо, дуже-дуже часто дані заливаються через різного роду стрімінг-системи та стрімінг-пайпи в сторіджі. А далі вже ці сториджі використовуються Data Access. Та? Ну, і взагалі було дуже багато говорилося про стрімінг. Та? Ну, в нього є така, до речі, презентація, яку можна також в вільному доступі знайти. Тому мені не страшно було вирізати слайди і сюди їх давати. Про Next Generation архітектуру. Та? Тобто є такий слайд-дек, який там має 250 слайдів. Ну, я думаю, що ну, можна навіть краще книжку почитати, який дуже багато всякої цікавої інформації. Та? Ну, в мене тут деякі такі замальовочки, деякі такі вирізки, та? Які хотілося би коротко згадати. Ну, взагалі він каже, що таке стрімінг? Та? Ну, на його думку, значить, чи на їх думку, стрімінг це є, коли ми говоримо про кілька мілісекунд. Тому що бувають сценарії, коли потрібно ще менше, ніж кілька мілісекунд, ну, кілька або кілька десятків мілісекунд. Та? Ну, тому що якщо такий справжній реал-тайм, це коли є якісь, наприклад, ігри, та? Коли ми кудись там, не знаю, там порухали мишею, чи стрельнули, чи ще щось. Та? Ну, це є реал-тайм, коли треба от реально відразу відклик. Та? Все, що прям не відразу, а дозволяє. Від мілісекунд до секунди, та, чи до секунд, це можна вважати стрімінгом. Та, якщо у нас ми вже говоримо про якісь десятки секунд, це є вже різного роду бач або мікробачинг. Ну, якщо говорити взагалі з архітектурної точки зору, то звісно, що бачинг або мікробачинг це ну,
грубо кажучи, найлегше реалізувати, та, ну і прям такий от real-real-time, це ну, завжди важче. Та? Також доволі така цікава парадигма, та, ну, для мене також було цікаве таке міні-відкриття, та, що насправді, от коли говоримо там про лямбда-архітектуру, коли є окремо стрімінг-леєр і бачинг-леєр, та, що часто, коли є, скажімо, невідповідність даних, що приходять через стрімінг-леєр чи спід-леєр, та, між спід-леєром і бач-леєром, то бач-леєр завжди вважається, ну, правильніший і коректніший, тому що стрімінг, він є більше схильний до різного роду помилок. Та? Ну, тут, наприклад, наводиться такий приклад, чому стрімінг не not perfect, та? Тому що, от, наприклад, коли в нас є серія івентів, які кажуть, наприклад, от, треба зробити інкремент, і там, наприклад, якийсь там NoSQL engine робиться інкремент. Та? Але, от, наприклад, коли в нас є, пропадає, випадає acknowledgement of event, та? Тобто підтвердження виконання, та? Дуже часто можливі такі сценарії, та? Що там відбувається там дублікація, бо той самий інкремент відбувається ще раз і так далі. Та? Ну, звісно, що зараз є вже такі різні механізми, як мітігейтити та ці проблеми, як їх воркараундити. В першу чергу це різного роду стрімінг-енджіни, вони додають state, та, різного роду, скажімо, внутрішні такі storage, які там тримають цей state. Ну, але загалом стрімінга от є, скажімо, більше схильний до різного роду таких помилок. То це треба мати на увазі, як мінімум. Або чітко розуміти для себе, скажімо, та, які можливі ефекти від цього. Ну, також, якщо говорити взагалі про стрімінг, відомі є такі штуки, що якщо що ми можемо вимагати від стрімінга, та, це типи delivery. Думаю, що це більшість вас знає, хто працює з стрімінгом. Та, тобто, коли меседж гарантується принаймні один раз доставити, та, і щонайменше один раз, або точно не більше і не менше, ніж один раз. Та? Ну, і загалом, at least once – це легше, та? Ну, легше досягнути, at most once часто не підходить, та? Для різного роду SLA-ів. Та? Ну, exactly once, ну, скажімо, відносно недавно було реалізовано в Кафці, та? Тобто найбільш поширені стрімінг-платформі. Та? Ну, до недавнього часу, ну, грубо кажучи, це було гарантування at least once. Ну, але принаймні, якщо ми працюємо з стрімінг різного роду фреймворками, то маємо чітко розуміти, та, які є типи delivery і оцей engine, який ми використовуємо, що він гарантує, та, чи не гарантує. Це важливо. Ну, і були такі деякі замальовки про різні стрімінг engine, які базувалися в основному на досвіді та їхньому. Та, якщо говорити про Spark Streaming, які є плюси і мінуси, та, ну, перш за все, треба мати на увазі, що це є мікробетчинг архітектура, та, яка, ну, має свої ну, невеличкі недоліки, що, ну, скажімо, latency, оскільки це мікробетчинг, ну, завжди якесь буде. Та, можливо, це будуть там секунди, але тим не менше воно є. Та? Ну, якщо говорити про багатість різних фіч, та, це є, ну, feature rich, та фреймворк, тобто дуже багато різних є вбудованих функцій як для роботи з вікнами, сесіями, машин лернінгом і вбудований SQL. Та? Ну, має свої недоліки. Також хороший такий фреймворк, який часто згадувався авторами доповіді, це є Flink, який є, ну, трушний стрімінг, та нема мікробатчингу, скажімо, витримує багато різних челенджів. Та Cleaner API дозволяє lower latency, там підтримує. Також і інші стрімінг-платформи, та, наприклад, Flume, що можна сказати, немає
стейт-менеджменту, хорошого фул-толерансу, Kafka-стрімінг добре інтегрується з Kafka-ю, також немає мікробетчингу, фічі а-ля хендлення пізніх івентів і так далі. Та Storm один з перших був стрімінг-фреймворків, також немає внутрішніх стейтів, та, і доброго підтримки батч-процесингу. Ну, такі деякі якісь замальовки з різних стрімінг-фреймворків. Окей. Якісь запитання, може, по цьому? Добре, рухаємося далі. Цікавий був, ну, для мене це також новий фреймворк для роботи з стрімінгом, та це платформа, яка розвинулася з Yahoo компанії, та вони написали це під себе, потім пішло в open source. Це платформа, яка називається Apache Pulsar. Тут є такий слайд-дек трішки цікавого про Apache Pulsar. Та, ну, якщо так коротко, це є flexible messaging плюс стрімінг система, яка є, скажімо, бекапується за допомогою durable storage. Давайте ми трошки більше поговоримо про це. Та, про якісь ключові моменти. Та, Apache Pulsar. Тут, що цікаво, також розділяється рівень комп'ютінга і сториджу. Та? Тобто є окремий, скажімо, окремий рівень, леєр, це є сторидж, так звані буки, які мають durable storage, і окремо сервінг леєр, це є так звані брокери, та? Які організовують якусь базову логіку роботи продюсерів і консюмерів даних. Та? Ну, давайте ми трошки більше про це поговоримо. Значить, брокери мають, значить, такі властивості. Та? Тобто, коли продюсер пише меседж, то він одночасно або послідовно, значить, записується, ну, точніше, одночасно, паралельно в різні буки. Та? І тут є можливість, от як Касандрі, та? Тобто налаштовувати, конфігурувати консистенці. Тобто ми можемо вказати, що чекати acknowledgement від, тобто меседж про прийняття від кожного буки. Та? Тобто якщо ми посилаємо в три паралельно, скажімо, ноди, там, чекати відповідь від кожної ноди, що меседж прийнятий, записаний. Ми можемо сказати, що треба кворуму, тобто більшість, щоб підтвердили, або принаймні одна, та, тобто такий eventual consistency. І, ну, всередині кожного буки, тобто це якась є in-memory частина, і яка має бекап на диск, та, тобто за допомогою якого забезпечується durability. Тобто це такий high-level підхід. Та. Isolation, тобто також, ну, логічно це відокремлені сценарії врайтів і рідів. Та? Тобто, по ідеї, консюмери не заважають продюсерам, та? Для роботи з, скажімо, з ними тими самими даними. Та? Тому що, ну, також з точки зору реалізації, це, ну, вони, скажімо, відділені. Та? Тобто, наприклад, є окремо врайт, кеш, є read-ahead кеш, є внутрішня RocksDB база даних, яка сторить, та є окремо журнал, є окремо всередині, скажімо, також є ще кеш на самому брокері, та, тобто якщо, наприклад, хтось питає меседж, який є в кеші брокера, і який, ну, отримав підтвердження, що він є записаний і прийнятий, може читатися прямо з брокера, тобто, ну, різного роду оптимізації для роботи, одночасної роботи багатьох продюсерів і консюмерів над даними. Також у нас фіч Apache Pulsar, та на відміну від Kafka, є більша гнучкість до сториджу. Тобто в Kafka
значить, є відома така проблема, що коли значить, пишеться партиція з топіка, та, то вона прив'язується доволі жорстко до ноди і до диску. Та, тобто, що призводить потенційно, тобто обмежена, обмежується, скажімо, розміром диску. Та, може бути потенційні такі проблеми. То в Apache Pulsar, значить, кожен топік, кожна, скажімо, партиція розрізається ще на менші сегменти, та? І ці сегменти рівномірно розподіляються між нодами. Це дає більшу гнучкість, та? Це дає гнучкість як додавання нових нодів, та перерозподіляння сегментів і так далі. Та? Тобто деякі проблеми, які є, скажімо, архітектурно задизайнені на рівні кавки, вони тут, ну, скажімо, на рівні дизайну зроблені інакше, аби уникнути таких проблем. Також є така класна штука в Apache Pulsar, як tiered storage. Та? Тобто можливість, якщо ми, наприклад, працюємо в межах клауда, прив'язати з боку так званий low-cost storage. Ну, якщо ми говоримо про клаудні, це, наприклад, AWS S3, або Azure Blob Store, або гуглівський Data Storage. Тобто якісь сториджі, які відносно дешеві, і можна налаштувати так званий ну, retention, та, якийсь часовий період, коли старіші сегменти даних, наприклад, 1 і 2, та, якщо вони там старші якогось періоду, вони мігрують в інший storage, такий backup storage, і зберігається вже там. Та, відповідно, це дає більшу гнучкість стосовно збереження історії. Та, тобто, ну, звісно, що це залежить від use case, в якихось випадках потрібно більше зберігати в історії, в якихось випадках потрібно менше зберігати історії, але інколи це дійсно дуже така корисна фіча. Та? Ну, наприклад, якщо ми говоримо про так коротко для порівняння з гуглівський PubSub та сервіс, то там є ну, квота обмеження Гугла, дані зберігаються не більше 7 днів. Та? Тобто, ну, бачимо, що тут таких обмежень немає. Ну і тут така презентація свого роду також, скажімо, порівняння часто з кавкою, тому що кавка це а-ля вже ну, на ринку, скажімо, дуже давно і однозначно найбільш поширений фреймворк, та тут ще раз підкреслені фічі, чим краще, скажімо, в плані сториджу Apache Pulsar, ніж кавка. Також, що цікаво, є різні моделі. Це Unified моделі роботи з даними. Тобто, наприклад, от якщо є Kafka і RabbitMQ, та? Тобто, може, RabbitMQ це більше працює в режимі Q, та? Тобто, якщо хтось взяв з Q-шки меседж, то його вже там більше немає. Та? А Kafka це такий а-ля storage, і багато консюмерів можуть читати, і кожен сам веде облік того, що він прочитав, що він не прочитав. Та? Тобто тут Apache Pulsar він має також таку гнучкість. Та? Тобто на рівні subscription ми можемо сказати, що це або exclusive, та? Тобто тільки один консюмер, рівно один, може до нього бути прив'язаний і читати дані. Та? Може бути в режимі файловера, та? Тобто коли є інші консюмери, читає тільки тоді, коли перший консюмер вмер. Або це може бути subscription типу shared, та? Шарений. І тоді ну, це в режимі, знову ж таки, queue. Тобто ми, коли записали в топік набір меседжів, та? І ми кажемо, що ці певний subscription, він має тип шарений. Та? Тобто, якщо з нього консюмери читають, наприклад, якщо він прочитав M0 меседж, то він вже його забрав. Та? Інший консюмер прочитав M1 меседж. Тобто ми бачимо, що меседжі рівномірно розподіляються між різними консюмерами. Та? Ну, тобто така цікава фіча і гнучкість самого фреймворку, що ми можемо на рівні консюмера визначати тип
як меседжі считуються і розподіляються між консюмерами. Також Apache Pulsar має таку вбудовану фічу, як multi-tenancy. Тобто ми можемо, тобто, в межах одного кластера налаштовувати multi-tenancy, як розділення з точки зору автентифікації, авторизації. Ми можемо виділяти окремі квоти, тобто ми дефайнимо різні кластери, ну, типу підкластери, виділені якісь такі сегменти одного великого кластера, на яких налаштовується різного роду, там, скажімо, обмеження по доступу, по сториджу і так далі. Тобто він казав, от ви уявляєте, що Yahoo є така величезна компанія і дуже активно використовує Pulsar. Як ви думаєте, скільки там різних кластерів заінстальовано? Ну, правильна відповідь – один. Тобто є один великий кластер, але є хороші гнучкі функції по multi-tenancy, які дозволяють, скажімо, маючи один кластер, розділяти на різні сегменти і по-різному їх використовувати. Така цікава фіча. Також Apache Pulsar має свою вбудовану функціональність по роботі з схемою. І що цікаво, що можна, що вона може бути enforced на рівні топіка. Тобто я так розумію, що я можу помилятися, але якщо меседж поганий, тобто не відповідає певній схемі, то він не записується, тобто продюсером, тобто він не лізе в топік, тобто може бути enforcement схеми. Тобто така досить також цікава, потрібна фіча для стрімінгу. Ну, якщо ми говоримо про Kafka, то також воно вже реалізовано за допомогою Confluent, якщо використовується Confluent Kafka, тобто якісь надбудови є, а тут також є вбудована така функціональність. Ну, якщо говорити про гарантії доставки меседжів, то, значить, декларується, що, значить, всі три типи, от які згадував також раніше, вони тут підтримуються, як at most once, at least once і effectively once, точно один. Також згадується, що може бути контрольований цей тип гарантування доставки в режимі рантайму. Ну, і також один з підсумкових слайдів, значить, чим Pulsar кращий за Kafka, кращий durability, реалізовано, вбудована підтримка multi-tenancy, є можливість, як я вже згадував, сториджу для стареньких холодних даних, хороша можливість розширення кластеру, тобто, тому що в Kafka ця процедура є, але вона вважається дорогою і неефективною. Є можливість геореплікації, підтримка, значить, семантичної моделі, тобто схеми, дозволяє широкий, великий сропут підтримує, меседжів. Також, ну, я не згадував раніше, але є підтримка вбудованих функцій. Якщо якісь потрібні легкі трансформації, то їх можна налаштувати всередині самого фреймворку. Ну, і він є дуже гарно скейлиться, що на відміну від, також від Kafka. Ну, до речі, про скейлення Kafka також згадував оцей дядько Тед Маласка, він там опитував, там було дуже багато відвідувачів на його доповіді, він каже, ну от в кого Kafka більше, ніж там 10 нодів, ну були там підняті руки, в кого Kafka більше, ніж 50 нодів, ну вже майже, ну фактично ніхто руку не підняв, він каже, ну правильно, тому що Kafka більше, як 50 нодів, ну на практиці ну, не скейлиться, тому що там Kafka побудовано так, що в будь-якому випадку є інтернод комунікація, тобто фактично кожен нод спілкується з кожним іншим, і якщо, ну, дійсно нарощувати кількість нодів, то потім, ну, фактично Kafka не може нормально працювати. Ну, це не можу сказати свого досвіду, переповідаю, що люди казали. Ну, на відміну, скажімо, Pulsar, згідно тверджень від авторів цього фреймворку,
які зараз вийшли, скажімо, наприклад, один з авторів цього фреймворку вийшов з Yahoo, заснував свою компанію, яка називається Stream.io, та, тобто який розвиває Apache Pulsar і надає різного роду сервіси по інтеграції даних за допомогою стрімінга, використовуючи якраз, ну, скажімо, Apache Pulsar. Та. Ну, ось так коротко про Apache Pulsar. Може, в когось якісь запитання? А его нигде нету в каком-нибудь клауде, как сервиса? Ну да, поки що ні. Тобто, тобто все-таки, все-таки треба сказати, що, мабуть, рання його стадія розвитку, та? Тобто, наприклад, от, якщо я говорив перед тим від доповіді Теда Маласки, то він навіть не згадувався, та? І навіть Теда Маласку також питали, відвідувачі, та, що він може сказати про Pulsar, він каже, ну, нічого не може сказати, бо його adoption ще маленький дуже, та, тобто мало його ще використовують, та, тобто він розвинувся, ніби гарний, хороший, перспективний, але на практиці ще мало його використовують, та, тому поки що, ну, немає його ще в такому широкому, скажімо, використанні, але, ну, не знаю, побачимо, ну, є, скажімо, підстави вважати, що, що буде. Ну, хоча час покаже. Так, ну, підходимо до завершення. Я вже і так багато говорю. Apache Arrow. Ну, не можу багато сказати про, скажімо, про цей фреймворк, тому що, ну, особисто я не був на жодній доповіді, але також, ну, доволі цікава штука, та, тобто, ну, ключова ідея – це є розробка відкритих стандартів для in-memory storage проміжного. Та, тобто, от кажуть, що є от така відома проблема, та, коли в нас є різного роду сторіджі з одної сторони, а з іншої сторони різного роду процесінг чи комп'ютінг фреймворки, та, і кожен з тих фреймворків, щоб робити якісь операції над даними, спочатку їх копіює собі в свою внутрішню якусь структуру, та, in-memory, якийсь такий датасет, і потім далі, скажімо, там вже робить різного роду операції над ним. Та. І от пропозиція Apache Arrow зробити такий, ну, скажімо, стандарт для датасета in-memory. Да? Тобто для того, щоб різні роду фреймворки могли з ним працювати. Вміти працювати легко і ефективно. Да? І також один з спонсорів це був такий Apache Dremio. У мене навіть футболка є їхня, якщо камери немає, не видно. Да? Який активно розвиває цей Apache Arrow. Ну, знову ж таки, тут в мене просто два слайди. Кому цікаво, то, будь ласка, можете собі більше про це почитати. І, можливо, ну, так виглядає, що також доволі цікавий, перспективний фреймворк. Є шанси, що він буде активно розвиватися. І на кінець, значить, від Google, як я вже згадав, там був такий анонсмент прямо на конференції, серед кінотів був їхній один з директорів, точно не пам'ятаю позицію, не хочу зараз придумувати. Ну, він каже, що от в ці дні ми прям випустили в бету, значить, можливість, різного роду додаткові можливості для BigQuery. Та? Тобто вийшла в бету Machine Learning. Та, тобто, ну, це зручність полягає в тому, що коли в нас є датасет на BigQuery, то, значить, BigQuery вже має вбудовані функції для побудови Machine Learning, скажімо, solutions. Та, тобто є якісь вже вбудовані функції для використання, ну, певних предефайнутих алгоритмів machine learning. Тобто можна прям, от, не виходячи з SQL-ного інтерфейсу, та,
викликати, тобто ми можемо навчати моделі, та, робити, скажімо, там, тюнінг параметрів, кілька ітерацій, та, і проводити навчання моделі. Та, тобто така функціональність, вона є вже вбудована в, ну, скажімо, всередині BigQuery. Ну, звісно, що вона не має повної гнучкості, та, порівняно з, там, наприклад, TensorFlow фреймворком, та, коли можемо на нижчому рівні там оперувати з різного роду алгоритмами, але тим не менше, якщо, ну, скажімо, потрібно зробити щось таке трохи простіше, та, то такі можливості з'явилися вже вбудовані в самому BigQuery. Ну, і крім того, також вони додали підтримку GIS, та, роботи з географічними даними. Та, це як, по-перше, функції, та, тобто обчислення там, відстаней між точками, та, тобто набір функцій для роботи з географічними даними, плюс якась базова їхня візуалізація. Та, тобто є всередині також ну, скажімо, веб-інтерфейс, який надає Google можливість, тобто, коли нам, ми хочемо відобразити результати якихось квері, можна прямо їх відобразити на карті. Ну, такі цікаві доволі фічі. Цей дядько з Гугла, ну, демонстрував їх прямо на кіноті. От дивіться, можна дивитися реальну ситуацію завантаженості трафіку там в якомусь там американському місті, там, не знаю, по-моєму, Бостоні, там він згадував велике місто, і там в режимі реального часу пише BigQuery SQL, і він там повертає якусь таку красиву карту з візуалізаціями, де там зараз затори, аварії і так далі. Ну, доволі такі цікаві функціональність, та, яка ще в беті, але вона, скажімо, доволі така цікава. Ну і на кінець, як я згадував на початку, є такий ресурс Safari Books Online. Та хто має доступ туди, там вони зараз дають також тріальний доступ, там, здається, чи на 3 місяці, та, або хто хоче, може собі придбати цей доступ. Ну, я дуже раджу, тому що це такий ресурс, який O'Reilly, та, тобто, якщо ви знаєте, це дуже великий він є і видавництво книжок, та, тобто дуже-дуже багато книжок є O'Reilly. Вони фактично всі є в доступі. Можна почитати будь-яку книжку, яку там видає O'Reilly ресурс. Ну і взагалі дуже багато різних матеріалів і навчальних, і відео, і з конференцій. Вони є всі тут. Safari Books Online. Ну, в тому числі матеріали по ось цій конференції, та Strata Нью-Йорк 2018. Ну і це від мене все. Якщо у вас є ще якісь запитання, то, будь ласка, задавайте. Андрей, а какая-то была информация о слиянии Goldberry с Hortonworks? Там, чего ждать, каких продуктов? Ну, от прямо на конференції, прямо на конференції, ну, ні, не чув та, таких доповідей. Але так, згідно, що це цікавий такий, цікава новина. Побачимо, як буде. Окей, добре. Дякую всім, хто приєднався.